Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Дуже тяжкий матч, два овертайми, це додаткові ще 10 хвилин. Вже в захисті десь не встигаєш, в нападі граєш ще з останніх сил. Але що можу сказати по грі? Програли на своїх помилках, віддали у нападі в кінці там 3 чи 4 підбори, які вирішили матч. Я так думаю. Це була дуже тяжка гра. Серія зараз повертається в Київ. Да, побачимось у Києві на третій грі. Ну, які враження? Програли, говорили з перемогою, так, дуже багато віддали других шансів, так, дуже багато віддали свободи трошки і Ліка Бацюрі, так, він сьогодні зіграв таку гру життя для себе, більше, я кажу, за 3 очкові китки, так, тобто десь мали перебудуватися трошки, але, в принципі, я думаю, подарували свято івано-франківським вболівальникам, таким баскетболом, так, звичайно, що ми хочемо дарувати свято своїм вболівальникам, а вже, але сьогодні є, як є, будемо готуватися до наступної гри, дуже багато, скажу, по захисту було проблем, але вийшли на гру без енергії і, перш за все, ну, не перш за все, а це також зіграло перша чверть 21-11, тобто, треба більш, скажімо так, з повагою до себе виходити на гру, так, і відразу включатися, а не з третьої чверті. Не можна не запитати питання, як атмосфера в залі, щоб вболівальники повернулися не тільки Франківська, а всюди, як тут було? Ну, я ж кажу, тут як у старі добрі часи, так, підтримка відчувалася, я думаю, і через екран телевізора, так, ця енергія і цей вогонь, який давали вболівальники, як вони гнали команду Івано-Франківська, так, тому, в принципі, треба мати характер, мати яйця, щоб вигравати такі ігри. І сьогодні декого було, а декого не було. Тобто, звичайно, я хочу, щоб мої гравці росли в плані характеру, так, але іноді буває, що якщо нема, то нема, що ж, де ж ти його забереш. Ну, це повертається в Київ. Так, так. Які очікування, чи буде Заплотинський, чи взагалі питання, це буде загалом для Києва? Ну, він перехворів сьогодні, перший день, здається, в нього немає температури, тобто подивимося, як буде він по самопочуттю себе відпочивати, і вже немає шансу не грати, я думаю. Він лідер, він має характер, він має себе проявляти також в таких от важких ситуаціях. Так, ми 2 гри грали без нього, без його енергії, без його ротації, яку він мав давати нам. Так. Але, в принципі, я скажу, я не думаю, що відсутність Вадіка сьогодні настільки критична. Так. Звичайно, що нам його не вистачає, і ми всі його підтримуємо, але скільки ми віддали сьогодні цих своїх шитів, там, як тільки ми там маємо плюс 6, плюс 4, плюс 6, потім 2 підбирання віддаємо після цього якісь очки, і ти не можеш постійно грати в захисті. Тобто, якщо постійно віддаєш свій шит і потім захищаєшся, то потім в нападі дуже важко, тому що ти 24 плюс 14, плюс 14, плюс 14, і кожен раз ти граєш тільки в захисті. Дуже важко. Треба, я ж кажу, треба включатися і треба трошки з більшою відповідальністю так ставитися до баскетболу і до вболівальників, до себе, перш за все. Емоції трохи зашкалюють. Дуже хотіли перемогти, взяти цю перемогу. Ми її взяли. Не знаю, кому слава. Ну, слава ЗСУ, по-перше. Дякую нашим військовим, які були, сьогодні нас на грі, вони дуже нас мотивували. Дякую всім вболівальникам. Наші вболівальники найкращі, мабуть, в Україні. Я не знаю, де таке ще є такі емоції в грі. Скажи, як тобі вдалося сьогодні провести такий матч? Власне, що тебе заряджало особисто? Як взагалі відчувало сьогодні матч по ходу гри? По-перше, наші військові вболівальники. Дуже хотілося для них показати, що ми можемо перемогти цю команду. А по-друге, вчора мені пішли до хлопці, не буду називати гравців, але з Київбаскету, і сказали, що я поїду завтра на рибалку. Але ще трохи пограємо з пацанами, ще трохи дамо їм жару. Сподіваюся, що в Києві ми їм докажемо, що ми не слаба команда. І якщо вибрати, як загалом підтримка вболівальників отримано на трибунах, от скільки? Вболівальники нас дуже сильно підтримують. Навіть у Київбаскету сьогодні були вболівальники. Я навіть не очікував, що за Київ хтось буде болівати в Франківську. Але теж були. Прикольно. Але наші жару там дали такого. В Києві такого не було за Київ. А у нас прям наші рвуть. Дякую величезно їм. Дмитро Зелєвченко сказав, що це був твій матч життя. Судячи з влучань 7-7
триочкових, 7-7 штрафних. Чи можна сказати, що це один з кращих матчів твоєї кар'єри взагалі по влучанню? Мабуть, що так. Не знаю. Ну, полутрьох я постопудово, я ніколи не забував 7-7. Це поки що мій рекорд. Може, далі буде краще, побачимо. Серія повертається в Київ. Загалом, які очікування? Ви там вже грали, і що не вистачило тоді, можливо, зараз треба підтягнути? Що не вистачило? Не забили там деякі кидочки. В захисті працювали класно. Ну, трохи не втримали їх лідерів. Це Байном, Павло Буренко. Сьогодні ми там теж щось їх не дуже втримали, але сьогодні ми забували більше. І це було на нашій стороні, як вважаєш, зараз після цієї перемоги? 100%. Вони трохи, бачу, підсіли їх. Трохи, ладно, не буду це говорити. Вирішиться, бо я скажу, жаль, не вірюся без цього. І ще мене дуже мотивувало, що Макс Кожалів, це дніпровський СММщик, поставив на нас, що ми одну гру візьмемо. То це теж для нього трохи, щоб він знав. Дякую. Дякую нашим вболівальникам, дякую ЗСУ і всім військовим нашим, які нас захищають. Дякую вам, Чезе. Вітаю всіх з перемогою. Тяжка гра. Дякую вболівальникам, дякую хлопцям. Радий, що вистояли. Є над чим працювати. Готуємося до наступної зустрічі, готуємося до виїзду. Мало часу. Слава Україні, слава ЗСУ.